І далі спортивні факти. Вітаю, Петре. Сьогодні футбол буде в Києві, навіть попри те, що «Динамо» грає в Казахстані. Ще 4 футбольні клуби напередодні гарантували собі плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА. Єдиний квартет, де володарі всіх путівок до 1/8 визначаться лише в останньому турі. Група «Сі». Очікувано тут відсіялася «Червона Звезда». Серби програли «Наполі» 1-3 і претендують тепер на місце в Лізі Європи. Та й те за умови перемоги в останньому турі над ПСЖ. Ліверпуль втратив лідерство, поступившись парижанам 1-2 і опустився на 3-е місце. Аби вийти в плей-офф, в останньому турі червоним потрібно перемагати Наполі. Атлетико та Боруссія вийшли з групи А, третім також тут став Брюге. У квартеті Б Тоттенхем завдяки перемозі над Інтером 1-0 наздогнав міланців за очками. В останньому турі шпори зіграють з невмотивованою Барселоною, а Інтер зійдеться з ПСВ і зрештою в групі Д. Поразка від Порту не завадила Шальке слідом за португальцями вийти з групи. Галатасарай та Локомотив посперечаються за місце в Лізі Європи. Київське «Динамо» вже сьогодні зможе гарантувати собі вихід до 1/16 фіналу Ліги Європи. У Казахстані кияни зійдуться з таким же, як і вони, лідером групи К – Астаною. Теоретично для виходу в плей-офф киянам буде достатньо і нічиєї. Однак динамівці запевнили, що цілеспрямовано грати на нічию не збираються. Серйозних втрат у складі білосиніх немає. Під питанням Бурдани зіграють Бісєдін, Піваріч та Буяльський. Попри морозну погоду у столиці Казахстану, повністю критий стадіон покращить комфорт футболістів та вболівальників. Адже всередині арени плюс 15 градусів. Однак є в цьому і недолік, адже газон штучний. І саме цей фактор завжди грає на руку Астані. Большого опыта вообще нету игр на синтетическом покрытии. Да, в прошлом году мы играли с Инбойс 2 игры. Вот, первая игра неудачна, вторая более удачна. Так что мы приспособились. И то же самое будет завтра. Чем быстрее мы приспособимся к этому газону, тем будет лучше для нас. А інший матч Ліги Європи між Ворсклою та Арсеналом УЄФА таки перенесла з Полтави до Києва. Ще за добу до початку поєдинку команди не знали, напевне, де саме відбудеться гра. Але пізно ввечері всі питання були зняті. Матч прийме столичний НСК «Олімпійський». Враховуючи незрозумілість ситуації, Арсенал вирішив не проводити тренування на полі суперника, а зробив це перед вильотом з Лондона. На передматчевій прес-конференції у Києві коуч канонірів, які вже гарантували собі перше місце у групі, визнав, що відносно полтавського клубу та його вболівальників рішення УЄФА не є цілком справедливим. Нам потрібно поважати рішення УЄФА. Це нелегка ситуація для обох клубів. Ми готувалися до поїздки в Полтаву, але до кінця чекали на остаточне рішення. Не думаю, що це якось вплине на гру, просто тепер вона відбудеться в Києві. Ще один лондонський клуб «Челсі» теж гарантував собі Єврокубкову весну. Підопічні «Сарі» виграли 4 попередні поєдинки у групі «Л», набравши максимальну кількість очок. Тож на Стемфорд-Брідж проти Паока італієць може дати відпочити основному складу. Для греків втрата очок у майбутній зустрічі залишить їх за бортом плей-офф. У грі аристократам точно не допоможуть травмовані Ампаду та Ван Гінкель. У Паока під питанням Віеріньї. Марія Степанюк, «Факти», ICTV. Лідер української хокейної ліги Кременчук здобув перемогу з найбільшим у нинішньому сезоні рахунком. Рекордній звитязі посприяв аутсайдер регулярної першості – київські крижані «Вовки». Вже після першого періоду рахунок на табло був 6-2 на користь господарів. І хоча «Вовкам» вдалося двічі вразити ворота лідерів, це були перші і останні голи гостей. В другій 20-й хвилинці Кременчук додав ще 4 шайби, а в останньому періоді у воротах крижаних «Вовків» побувало ще 2. Зокрема, хет-трик на свій рахунок записав Іван Савченко. 12-2 на користь Кременчука. Ну, а 12:45 – це не рахунок, а час наступних фактів. Подивіться обов'язково. Шукаємо нові факти. Усім хорошого дня. На все добре.